Спортзал, актова зала, їдальня. У Кольчинській громаді триває будівництво нової школи, яка забезпечить навчальний процес для сотень місцевих дітей. Зводити школу розпочали ще у 2021 році. На початку серпня минулого року ми відновили будівництво школи. Планували ми його, школу відкрити 1 вересня цього навчального року. Але так сталося, що не вистачає фінансування. Та й війна в державі, що тяжко знайти працівників, які би там працювали. Наразі у школі навчаються понад 400 учнів. Потреба у більшому навчальному закладі у громаді була вже давно, каже Микола Дуб. У новій школі буде декілька корпусів. 4 класи вчаться в другу зміну. Ми єдина школа, напевно, в Закарпатті, де діти вчаться в 2 зміни. І тому потреба в добудові корпусів, вона була нагальною. Через неможливість нинішнього навчального закладу вмістити більшу кількість учнів, діти навчаються у сусідніх громадах. Через це освітня галузь втрачає кошти з субвенції, пояснює Микола Дуб. Освітня субвенція, з якої платиться зарплата педагогам, йде не за кількістю педагогів, а за кількістю учнів. І то, що ми втрачаємо кожен рік порядка 200 учнів, а на них субвенція, то велика цифра. Бо то є приблизно половина з того, що вчиться в нашій зараз школі. Тож, аби зберегти молоде покоління, не допустити виїзду школярів та вчителів за кордон, громада вирішила продовжити реалізацію проєкту та забезпечити для них освітній простір. Наступний місяць буде закінчена покрівля блоку А, тобто вся школа буде накрита. Почнуться в блоці А роботи і наружні по фасаду, і внутрішні вже в корпусі А, ну, той самий великий головний корпус, де є актовий зал, де є столова, де є сховище. За останні 2 роки Кольчинська громада серед інших отримала додаткових платників податків, які забезпечують фінансування її життєдіяльності, зокрема і втілення цієї освітньої ініціативи.